Михайло Гаврилко, це такий зріз епохи історичної давнини, зріз, історичний зріз як особистості боротьби за незалежність з Білою і Червоною Росією понад 100 років тому. І розуміння життєвого шляху таких постатей дає розуміння і сучасних подій, бо ворог один і той же, що 100 років тому Біла і Червона Росія, що нині Путінська Росія. Михайло Гаврилко – це одна з провідних постатей української революції, не лише на Полтавщині, а загалом в Україні. Він поєднав у собі дві іпостасі – діяча культури і борця за незалежність, військовика. Він був хорунжем армії Української Народної Республіки, скульптором. Пройшов шлях навчання за кордоном. Він навчався у Краківській мистецькій академії, стажувався у кращих художників і скульпторів Парижа. І він як митець увійшов в історію українського його мистецтва тим, що він створив великий такий образ Тараса Шевченка у багатьох пам'ятниках.